Добрий вечір, шановні глядачі. Ми продовжуємо вечірній ефір на обласному телебаченні Галичина. Наступних майже півгодини спілкуватимемося на важливу тему, аналізуватимемо теперішній, так би мовити, карантинний час. Для когось він є рівноправним, для когось є нерівноправним. Взагалі різні умови для різних підприємців, які ведуть ту чи іншу діяльність. Власне, про це ми будемо говорити і аналізувати сьогоднішніми гостями, які завітали і до нашої студії. Зараз є з нами на зв'язку по скайпу. Отже, до нас сьогодні завітав Олег Серняк, політичний експерт, регіональний координатор активної громади в Інституту Республіка, кандидат державного управління. Доброго вечора. Добрий вечір. Олег, і на зв'язку по скайпу Олексій Трилевський, підприємець та раціоналізатор, і Сергій Палійчук, підприємець, також депутат Івано-Франківської міської ради. Доброго вечора, вітаю вас і в нашій студії, і на зв'язку. Сьогодні говоримо про таку важливу тему, яка вже десь на слуху і важлива для багатьох людей, які десь наповнюють наші з вами регіональні і всеукраїнські бюджети, так? І ведуть ту чи іншу діяльність, наповнюють казну і державну. І про це ми будемо говорити сьогодні і аналізувати, оскільки останнім часом є такі не зовсім однакові умови для того, щоб вести ту чи іншу підприємницьку діяльність. Згадуємо і роботу великих гіпермаркетів, зокрема в різних містах. Також нашумівша справа про ресторан «Велюр». Також будемо сьогодні згадувати і водночас піарити цей об'єкт у Києві. І загалом стосуватимемося також і місцевих масштабів, Івано-Франківська, Прикарпаття, оскільки ми зараз тут проживаємо. Тому що рівноправний карантин, здається, питання дещо таке філософське і наразі не відповідає дійсності, фантастичне. Олеже, як ти ставишся до того, що відбувається? Тому що ми вперше стикнулися з такими умовами і бачимо, що доходи бюджету і державного, і міського, і інших бюджетів є набагато зменшені в зв'язку з тим, що нема чим наповнювати. Відповідно, і нема чим платити зарплату людям, і відповідно від цього і зростають, в тому числі, ціни на продукти в супермаркетах. Та, дякую за питання. В ідеалі держава не мала би втручатися в бізнес, в економіку, ну, якщо це дійсно ринкова економіка, якщо такий курс обрала країна. Тобто держава мала би створити певні умови гри, правила гри і виключно слідкувати, щоб всі гравці їх однаково дотримувалися. Але в умовах карантину держава зробила перший крок для того, щоб змінити свою функцію, і фактично вона своїми нормативно-правовими документами заборонила діяльність підприємців. Так? Таке трапляється дійсно дуже рідко. Я, чесно кажучи, не можу пригадати такий прецедент в новітній історії України, коли дійсно забороняється ведення підприємницької діяльності. Тут можна розглядати з різних точок зору, доцільно, недоцільно. Впевнений, що на сьогоднішній момент ми не зможемо дати таку однозначну оцінку, тому що нам, по-перше, бракує інформації всієї для повної картини. І однозначно, що ми зможемо це дати на протязі певного періоду часу. Якщо ми скажемо, що карантин 22 травня завершиться, якщо завершиться, півроку ми зможемо тоді дати більш-менш об'єктивну економічну оцінку того, що сталося, доцільності, ефективності і результативності тих чи інших рішень. Але однозначно, що ми можемо сказати, що держава мала кілька варіантів дій в цій ситуації. Припиняти повністю підприємницьку діяльність – це був дуже кардинальний і радикальний крок. Чи потрібен він був на той момент? Ну, по статистиці захворювань, напевно, ні. По тенденціях ми їх не знаємо. Тобто такої інформації ми не мали на той момент. По якихось інших там даних, ну, брати там, за приклад, інші країни, це теж дуже некоректно. Тобто на той момент дійсно такі радикальні кроки виглядає так, що вони були недоречні. Бізнесу можна було дати рекомендації, як вести діяльність, як обслуговувати клієнтів, як надавати послуги, як виконувати роботи, як продавати товари в таких умовах. В принципі, все те, що робить сьогодні, наприклад, названі вами вже великі мережі, так, і продуктові, і непродовольчий супермаркет чи гіпермаркет, який ви вже назвали. Тобто вони роблять те саме, що міг би робити, в принципі, будь-який бізнес в цих умовах. Дотримуватися певних правил, вимірювання температури, масочний режим, ну, там, рукавиці, якщо потрібні, викладка товарів, пакування товарів, продуктів харчування і тому подібне. Тобто цього всього можна було дотриматися, і бізнес би фактично функціонував в умовах карантину.
Держава обрала інший шлях і обрала, ще раз повторюся, дуже радикальний шлях. Як бачимо, по тій ситуації, яку спостерігаємо десь по доходах місцевих бюджетів, по доходах до державного бюджету, поки що такі дії себе не виправдовують. Тобто ми недоотримуємо величезних коштів. Як буде далі, коли ми поки що не отримали траншу від Міжнародного валютного фонду? Ну, питання дуже і дуже риторичне. Перед тим, як продовжити розмову і підключити до нашої бесіди гостей, які зараз на зв'язку по скайпу, давайте послухаємо телефонний дзвінок. Глядач додзвонився. Доброго вечора, будь ласка. Алло, доброго вечора вам. Доброго вечора. У мене таке цікаве зауваження до наших підприємців. От зараз уряд хоче давати кожному підприємцю збанкрутілому там по 2000 гривень на дитину. Шановні, скажіть, підприємці, ви що, за цей карантин, ви що, останні свої гроші всі проїли? Чому медикам не дати по 2000 гривень на дитину? У мене є знайомий на так званому п'яному базарі. Так він, що там 5 років торгує, так він собі в Ярковиці квартиру купив, розумієте? А ви ще розказуєте, що ви страшні збитки терпите. І друге, ви подивіться, скільки молодих дівчат, молодих хлопців їздять на дорожечних машинах. Це все ваші родичі, це все ваші діти. І а ви ще знову виходите за бастовками, що ваші сім'ї бухнуть з голоду. Скажіть, вам не соромно? Ну як таке може бути? Коли в цій країні перестануть думати, нарешті відрізняти чорне від білого і грішне від праведне від... Зрозуміло, дякуємо. Це більше запитання до тих, хто буде виплачувати 2000 гривень, ніж до тих, кому будуть виплачувати ці 2000 гривень. Якщо можна, так, дуже коротко відповім. Дивіться, тут насправді все просто. Якщо держава втручається в якусь певну сферу діяльності і змінює там правила гри, як в даний випадок ми говоримо про підприємців, так? Адже їм заборонили здійснювати діяльність. В всякому разі фізичне обслуговування, так? І контакти з людьми. То держава повинна якимось чином підтримати, так? Тобто, ну, надати підтримку, компенсувати. Це абсолютно нормальна, це логічна практика, характерна для багатьох демократичних країн. Якщо держава не змінила правила гри щодо виплат там соціально незахищеним верствам населення, так, до прикладу, там малозабезпеченим, так, дітям, сиротам, пенсіонерам, тобто, якщо їхні, скажімо, всі виплати і гарантії з боку держави збережені, так, а не зменшилися, то держава по логіці не повинна їм компенсовувати нічого. Так? Тобто тут говоримо про те, що дійсно мають бути всі рівні і має бути дотриманий принцип справедливості. В даному випадку глядач все ж таки невірно зауважує, тому що стосовно підприємців, навіть якщо вони мають там запас коштів, запас міцності і так далі, але все-таки держава змінила правила гри і вона заборонила їм здійснювати діяльність. Тому держава повинна, відповідно, відреагувати і компенсувати якимось це чином. Долучаємо до нашої розмови і Сергія Полійчука, підприємця, депутата Івано-Франківської міської ради. Сергій, розкажи на своєму прикладі, так, скільки втратила власне твоя справа під час цього карантину, які збитки підраховуєш, і що взагалі думаєш з цього приводу, і чи є рівноправний карантин, на твою думку, який от зараз продовжується в Україні? Доброго дня. Давайте я почну з того, будемо розділити політичну складову і економічну складову, тому що це трошки різні аспекти, і на яких можу робити акцент. Є таке українське прислів'я, я завжди його говорю, не треба нам помагати, ми допомогу так мало, що отримуємо, просто не мішайте нам, підприємці, просто не заважайте. Ми самі знаємо, як зробити, і не треба нам цієї допомоги. І це раз. І по-друге, я вважаю, що карантин, як в Україні сьогоднішній день іде війна, в Україні з Росією, ми з вами є гібридною, я думаю, що цей карантин теж є гібридний. Тому що, виходить, для одних можна працювати, а для других не можна. І хтось ці правила встановлює. На сьогоднішній день ці правила встановила влада в державі. Це є, беремо так, в Києві, будемо говорити простими словами. Яка чітко розуміє, я так розумію, що вона допомагає великому бізнесу, вона допомагає олігархату, і є чітка задача знищити малий, в тому числі і середній клас підприємців.
Бо ці кроки чітко вони показують, що як і як відбувається. І ми можемо чути кожен день на ефірах, на телебаченнях, інтернету, мас-медію, яку нам дають допомогу. Ну, а це все, по суті, виходить в кінцевому етапі, люди виходять і бачать реальну ситуацію. Це все відображається в їхніх доходах і прибутках. По бізнесу, щоб ми, беручи там загальну всеукраїнську тенденцію, ми чітко розуміємо, що зараз великі є недоїмки в бюджеті держави. Так само є великі недоїмки в бюджеті Івано-Франківська. Тільки як Івано-Франківська цього місяця в районі 80 мільйонів вже недоотримали бюджет. Це при тому, що 6,5 мільйонів ми виплатили медикам як допомога по 10 тисяч гривень, як допомога доплата до зарплати. Це тільки початок. Я говорю, що це тільки початок, все тільки починається, тому що воно за собою тягне. Тому що не завтра, ні післязавтра, якщо навіть зніметь карантин, я буду таким не песимістом і не оптимістом, я буду реалістом. Я чітко розумію, що навіть завтра зніметь карантин, люди не побіжуть і бігом не почнуть витрачати кошти, і економіка відновиться. Це так не відбувається. Це йде, воно йде поетапно. У нас є великі науковці, у нас може бути там 300-500 мільйонів людей, які чітко в цьому розбираються, але економіка, вона має свої відповідні парадигми, поки вона йде. І там чітко вказано, що ми будемо відчувати цю кризу десь на осінь. Це тільки буде зараз початок, на осінь ми її відчуємо. Я як людина, я ще раз наголошую, як підприємець, маю різні активи в різних сферах, чітко відображається. На сьогоднішній день не працює близько 80-90% людей. Людей, які ми працювали, які довелося відправити їх за свій рахунок, частину ми зберегли, велику частину ми виплачуємо зарплату. Ну, це з того всього, це зараз це є мізер, приніс тим всім. Тому що не працює. Не працює середній і малий бізнес, а він є запорукою всього руху. Якщо кафешка, магазин, ресторанчик починає працювати, автоматично він, це ж не треба мати вищі там дві математичні освіти там чи економічні. До цього має бути математичний підхід. Ми чітко розуміємо, що ця пандемія, коронавірус, COVID-19, як його називають. Ми з цим повинні змиритися, ми повинні щось це зрозуміти, але він не такий вже і страшний в нашій державі, як його там малюють і показують. Але економічні кроки, які проводить наша держава і наша виконавча влада, вона показує, що тут речі, які не співпадають. Тому до цього треба підходити. І розділяти треба економіку і розділяти можна і політику. Тому що якщо говорити про політику, можна звинувачувати і владу місцеву, і київську, і світові там розказувати, що є якісь заговори. Це може так робити, але воно нічого не поміняє відношення до наших економічних ситуацій в Україні. Це так коротко. Дякуємо, Олексій Трилевський, також підприємець і раціоналізатор. На твою думку, Олексію, все ж таки раціонально було проводити такий строгий карантин в нашій країні, зважаючи на економічну ситуацію, зважаючи на ситуацію в медичній сфері і кількість смертей, чи вона велика, чи мала, напевно, є набагато меншою, чим в країнах Європи. І плюс-мінус, тому що і президент, і кабінет міністрів говорить про те, що ці норми були необхідні. Але оскільки зважати на втрати і бюджетні, і відсутність робочих місць у цей період, зокрема. Чи варто було все ж таки йти на ці міри, принаймні на 1-2 місяці, які ми зараз маємо, і буде продовжено до травня далі? Вітання. На мою думку, потрібно було оцінити оці всі загрози ще там декілька місяців тому для держави і підготуватися до цієї пандемії, тому що про пандемію вже всі говорили по цілому світу, тільки Україна чомусь думала, що це розіграш і це все створено для того, щоб продати якісь запаси масок. Хоча ці запаси масок Україна не зберегла, а фактично вона ці запаси масок відпродала за безцінь іншим державам. А коли вже пандемія прийшла в Україну, то виявилося, що ми не готові, ми навіть не можемо забезпечити наших лікарів необхідними засобами захисту. Це перша теза. Друга теза, хотів би сказати про те, що ще 2 місяці ніхто назад не знав, як буде відбуватися цей карантин і як буде ця пандемія поширюватись в Україні. Тому ми поспостерігали, побачили, що цей коронавірус не такий уже і страшний, як в інших державах, тому що в Україні зростання захворювань не йде такими
темпами, як в Італії чи в Сполучених Штатах Америки. І це все треба було аналізувати уряду, а не навпаки посилювати карантин. Потрібно було зробити карантин однаковий для всіх. Для малих підприємців, для малого бізнесу, для мікробізнесу і для великого бізнесу. А вийшло так, що у нас під час карантину працюють тільки великі бізнеса і заробляють. А малі підприємці ФОПи, так як сказав уже Сергій, 90% не працювали. Я також відчув у своєму бізнесі мінус із-за цього карантину. Тому що не вистачає контакту з людьми. Фактичні продажі з конкретних магазинів, вони призупинились. Люди мали вибір. Або почати торгувати в інтернеті, або продавати напряму. Напряму не дали їм продавати, тому почали продавати в інтернеті. І це ще якось послабило цей уже такий фінансове навантаження на малий та на середній бізнес. Але в загальному я не схвалюю такі жорсткі карантинні міри, які прийняв наш уряд. Тому що, якщо подивитися, а хто їх дотримується, цих жорсткого карантину, хто дотримується? Вийдіть на вулицю, пройдіться по місті Івано-Франківськ. Подивіться, хіба бізнес закритий, але люди так само, які мали би взяти на себе відповідальність, вони не дотримуються цього жорсткого карантину. Тому навіщо було впроваджувати такий жорсткий карантин? От скажіть мені, будь ласка, для того, щоб епіцентр міг завести необхідні товари в даний момент і продавати їх через свою мережу. Дякую, давайте послухаємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, будь ласка. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, ці люди, що не працюють 16 березня, їм виплачувати держава щось буде? Це вже пішов другий місяць, що без роботи. Пані Мило, дякуємо, але ви не зовсім доцільно задаєте запитання, оскільки ми сьогодні аналізуємо підприємців, які не знають і не вирішують. Напевно, глядачці варто звернутися в центр зайнятості, якщо вона оформила допомогу по безробіттю, тоді там і нададуть компетентну допомогу. Я би хотів продовжити те, що говорили підприємці. Так. Маємо тотальну відсутність інформації, інформаційної картини, яка би дала можливість робити якісь висновки, складати якісь прогнози, робити плани і тому подібне. Планувати якийсь соціально-економічний розвиток там, чи дії в теперішніх умовах – це практично нереально. Там багато хто критикує Китай за те, що вони замовчували масштаби трагедії, за те, що пізно розповіли світові про поширення і так далі. В мене складається таке саме відчуття, що влада центральна так само дуже багато що не говорить нам. Чи реальні ці цифри, які зараз називають про захворюваність, враховуючи те, коли привезли реально тести для перевірки на коронавірус? Чи був цей коронавірус раніше в нас, наприклад, там, в січні місяці, коли дуже багато людей скаржилися на кашель, на пневмонію і так далі, що підтверджують окремі лікарі з своєї власної практики. Чи там інші цифри і тому подібне. Тобто сьогодні реально ми маємо інформаційну картину виключно з відео президента, з окремих інтерв'ю, які дають прем'єр-міністр і міністри, з брифінгу міністра охорони здоров'я щоденного і тому подібне. Але насправді це дуже мало. Ми бачили, як кілька областей там з певних причин не подавали дані в якийсь один день по захворюваності на коронавірус. Це 7 чи 8 областей. І можна підозрювати, враховуючи ці всі обставини, що були такі випадки і раніше, просто цей випадок став відомий широкому колу громадськості, а ті випадки могли бути невідомі. Тобто, яка була картина раніше? Така відсутність інформації ще раз породжує от таку реакцію людей. Те, що говорив Олексій про те, що люди не дотримуються карантину, це просто зайве підтвердження того, що люди, бачачи таку несправедливість стосовно заборони одних для одних і відсутності такої заборони для інших, те, що влада насправді бавиться з інформацією, знаєте, такими посилами, робить посили для громадян, а не забезпечує, наприклад, медиків всім необхідним, враховуючи те, що 10-та частина людей, які захворіли, це медичні працівники. В принципі, десь це свого роду такий, знаєте, мовчазний протест громадян проти влади, так, проти дій влади.
ми вам не довіряємо, то чому ми маємо зараз себе в чомусь обмежувати, якщо ми готові нести самі відповідальність за своє здоров'я, за здоров'я своїх рідних. Бізнес це не може зробити, тому що бізнес боїться перевірок, боїться отих показових від Міністерства внутрішніх справ затримань плавців на березі гідропарку і так далі. Хоча, якщо розібратися, якщо подивитися статистику, станом на початок квітня окремі юридичні асоціації робили такий зріз по справах щодо порушення, власне, умов карантину для бізнесу, і там були приклади окремих ФОПів, наприклад, то всі вони, як правило, були притягнуті до адміністративної відповідальності не за те, що вони не дотримувалися карантину, а, наприклад, за те, що не було забезпечено там захист їхніх працівників, тобто не було масок у працівників, або не було дотримано кількість покупців в торговому залі і так далі. Тобто це ще раз говорить про важливу річ. Якщо би держава чітко дала рекомендації бізнесу, як поводитися, швидше за все, бізнес міг би працювати, і це би було нормально, і на загальну статистику це могло не вплинути. Дякую, Олеж. Маємо ще 4 хвилини до завершення ефіру, що хотілося б запитати наших гостей, які з нами на зв'язку по скайпу, щодо розрізнення ситуації. Маємо коронавірус, смертельні випадки, маємо також ситуацію, коли деякі міські голови так от не підкоряються діям центральної влади і вже дещо розморожують ситуацію в своїх містах. Ну і, звичайно, мусимо говорити і згадувати в контексті і місцевих виборів, які наразі ще на сьогоднішній день ніхто не відміняв. Наскільки ці три речі, ці три аспекти сьогоднішнього життя варто розрізняти і де ці кордони, де власне потрібно зупинятися і розуміти, що тут є, так би мовити, політична гра, тут є хворі, є смертельні випадки, які варто дотримуватися, так? І є ті моменти, які от пов'язані саме з роботою ресторану «Велюр», скажімо, у Києві, чи того ж таки епіцентру, які б в першу чергу, можливо, і не потрібні для українців, пересічних українців, які сидять на карантині і не завжди користуються, м'яко кажучи, будівельними матеріалами, чи замовляють їжу саме у ресторані такого масштабу, як «Велюр». Що думаєте з цього приводу, якщо можна, почнемо з Сергія Поліщука. Я би хотів вернутися ще до попереднього запитання мешканки, яка телефонувала нашої області, Івано-Франківська, і дати чітку відповідь. Люди хочуть почути реальні слова, як їм діяти, як і що їм очікувати. Я хочу сказати, що ніхто їм нічого не дасть. Це правда, треба чітко розуміти. Якщо їм дадуть якусь зараз допомогу, то вони потім, державна влада, іменно центральна, вона потім буде намагатися різними методами цю допомогу забрати, тарифами, комунальними послугами, надбавками, цінами. Вони свої назад заберуть. Не розраховуйте, що вам хтось щось дасть. Так само не варто боятися адмінпротоколів. Я за те, щоб виходити, працювати, робити, звичайно, ми ставимо пріоритет зараз, це здоров'я працівників, маски, антисептики, це само собою. Але якщо ми не вийдемо, не будемо працювати, економіка не запрацює, свої питання взагалі, чи вибори відбудуться осінню. Тому що вже по законодавству вже мільярд на вибори передбачено було, 2 мільярди, 300 мільйонів, мільярд вже забрали. Зараз Івано-Франківська міська рада буде переглядати бюджет, Івано-Франківська буде переглядати. Так же само вони будуть переглядати виконавча влада центральна і бюджет України. Чи будуть гроші на це фінансування цих виборів? Це раз. І ви розумієте, може у когось є задача така і ціль зробити народ бідним, щоб не легше на виборах довелося їх підкуповувати, використовувати їх. Тому що такі речі не так просто відбуваються. Ми можемо порівнювати і епіцентри, і велюри. І я вважаю, що це такі кроки, як роблять з цими от великими мережами, з найголовнішими рестораторами, вони показують у людей, що люди в один момент просто плюнуть, і другий раз, коли буде хвиля карантину, я так думаю, що вона буде осінню, там буде, тому що вони захочуть і зимою його провести, люди вже не зайдуть на карантин. Вони не захочуть, вони будуть йти на різні кроки, на різні методи, і вже навіть будуть йти на ті речі, що вони змиряться.
Чому я ще раз наголошую, має бути цей математичний підхід. Якщо чітко говорять, що померло стільки людей, а від онкології, від туберкульозу, від серцево-судинних захворювань, на автодорогах гине до 10 людей в Україні в день. Я не бачу, щоб комусь заборонили їздити на автомобілі. Має бути цього розумний підхід. Закінчувати маємо ще хвилину часу до завершення, тому слово ще Олексію, будь ласка. На рахунок виборів, заяв мерів, заяв центральної влади, ну, хочу сказати свою думку, що завжди до любої проблеми треба підходити з розуму. Треба підійти зі всіх сторін, подумати, оцінити ситуацію. І гаслами просто залякати когось, там, чи дозволити щось зробити, гаслами це не вирішується питання. Тому що є питання безпеки громадян, і є з іншої питання заробітків бізнесу. Тому, коли наші працівники захищені, ми дотримуємося всіх норм цієї безпеки, дотримуємося відстані, дотримуємося дистанції, миємо руки постійно, вдіваємо маску. Я думаю, немає ніякої проблеми працювати бізнесу в таких умовах. Тим більше ми побачили, як епіцентр працює. Ми побачили, як Велюр ресторан працював. То чому наші ресторатори, які допомагають нашим медикам зараз, возять їм безкоштовно їду для наших медиків, чому вони не могли працювати в таких самих умовах і дотримуючи тих мір безпеки, які і нам говорили медики, про які нам завжди про це говорили. Тому, коли у нас ситуація постає в тому, що будуть скоро вибори, кожен хоче користатися одним чи другим. Розумієте, ставати на одну сторону чи на другу сторону. А людям просто потрібно думати, говорити. Сьогодні крапку, оскільки змушені закінчувати і передавати естафету інформаційній програмі «Вісті». Нагадаємо, що спілкувалися з Олегом Сердняком, Олексієм Трилевським, Сергієм Полійчуком. Дякуємо, що були разом з нами. Зараз інформаційна програма «Вісті» 19:15. Продовжуємо прямий ефір, тож залишайтеся з нами і телефонуйте. Побачимось.